між силовиками. НАБУ скаржиться, що Генпрокуратура та СБУ зірвали їхню спецоперацію. Агент антикорупційного бюро довго стежив за діями чиновниці з міграційної служби. Навіть пропонував їй хабара, та його схопили працівники Служби безпеки. А Генпрокуратура збирається висунути підозру. Тож операція зірвана. Подробиці розкаже Оксана Коваленко. Операція з ліквідації корупціонерів знову перетворилася у шоу та скандал між Генпрокуратурою та антикорупційними органами. Напередодні Національне антикорупційне бюро заявило, СБУ та ГПУ прийшли до них з обшуками і незаконно затримали їхнього агента. Той з квітня ловив хабарників в міграційній службі. На гачку мав велику здобич заступницю голови Державної міграційної служби Зіну Пімахову. Мовляв, топ-чиновниця брала хабарі за незаконну видачу паспортів іноземцям. Та коли агент НАБУ в рамках спецоперації передав 15 тисяч доларів, його схопила СБУ. Операція, що тривала з квітня, зірвана. Агент в кайданках, його ГПУ звинувачує в тому, що це він провокував чиновницю дати хабара, нарікає очільник НАБУ Артем Ситник. Є заява одної з фігурантів нашого розслідування про те, що нібито відносно неї була провокація хабара. Хоча сам факт хабара вже був задокументований декілька місяців тому назад. На жаль, це вчорашнє розслідування, воно має негативні наслідки для нашої операції, і вона фактично припинена. За роз'ясненнями очільники антикорупційних органів пішли до генпрокурора. Той пояснив, слідчі отримали від чиновниці міграційної служби заяву про те, що від неї вимагали хабара, і почали стежити за діями агента НАБУ. Прослуховували всі розмови. Каже, антикорупційні органи країні потрібні, але вони мають працювати в законний спосіб. НАБУ не мали конкретних заяв щодо корупції в міграційній службі, а лише володіли загальною інформацією. Найбільше Луценка обурили методи, які використовував агент НАБУ. Це аморальні і незаконні дії. Думаю, що ніхто не хотів би, щоб в нашій країні місяцями агенти пробували видавити через горілку, секс або наркотики, те чи інші слова від будь-кого. Тому вважаю його обґрунтованою підозру, підготовлену до вчора затриманого агента НАБУ, щодо провокації хабара. Методи НАБУ незаконні, але чиновниця міграційної служби не свята, каже прокурор. Мовляв, хабар їй пропонували тричі, і раз вона таки не втрималась. Високопосадовець ДМС точно не є ангелом, і в її розмовах є ознаки корупції. З того, що я бачу, да, там є ознаки наявності корупції. Фігурантка справи, заступник голови Державної міграційної служби Зіна Пімахова, запевняє, не знала, що гроші їй пропонував агент НАБУ. Своєї провини не визнає. Наразі агент НАБУ дає покази. ГПУ збирається висунути йому підозру. У понеділок викликали на допит і двох інших керівників цієї операції. Оксана Коваленко, Ігор Шатайло, «Факти», ICTV.